Перевіряти нелегальних перевізників на Дніпропетровщині не почали. В Україні такі інспекції стартували з 1 квітня. Представники автотранспорту області запевняють, до них готові. Кажуть, на автобусних маршрутах загального користування незаконних перевізників майже немає. Офіційні ж підтримують порядок самотужки. А от серед таксистів проблеми є. Тільки 1% з них працює легально. А повноцінних служб таксі досі не існує. Практически любой желающий может завтра стать таксистом, да даже сегодня, пойти на рынок, купить шашку, поставить на крышу, ему за это ничего не будет.